Справді мова йде не про підвищення, а про приведення цін на газ для населення і релігійних організацій, які зараз регульовані, тобто встановлюються урядом, до ринкового рівня. Тому що розрив між цими цінами, він зростає. Влітку він становить десь 30%, а взимку зростає на до 70%. Власне кажучи, вимога МВФ приведення цін на газ до ринкових має на меті лише те, щоб Нафтогаз не втрачав на ринку гроші, які, в принципі, будь-який інший постачальник. І це не відбувалося негативним чином на державних фінансах. Кабмін фактично пропонує заморозити існуючі регульовані ціни до 2021 року, дещо змінивши порядок їх розрахунку. За основу беруться ціни газу на німецькій біржі, але не ті ціни, які існують зараз, або не ті ціни, які існували попередні 12 місяців, а ті ціни, які існували в попередньому сезоні закачки газу, тобто літні ціни газу, які є найнижчими на ринку. По суті, пропозиція уряду не сильно впливає на бажання додаткових гравців, додаткових постачальників заходити на цей ринок, конкурувати за споживачів. Ця постанова має, крім самої ціни, має ще декілька інших нововведень, які можуть складати суттєві ризики. Зокрема, ризики неплатежів для НАК «Нафтогаз України». Фінанси «Нафтогазу», якщо вони будуть погіршені, напряму вплинуть на перспективи отримання Україною траншу Міжнародного валютного фонду. За нашими розрахунками, відповідно до формули, яку пропонує уряд, зростання кінцевих роздрібних цін газу для населення складе близько 15%. Грубо кажучи, якщо зараз за кубометр газу населення сплачує близько 7 гривень, то з новими правилами ця ціна зросте близько до 8 гривень. Чинна постанова, чинні регульовані ціни встановлені лише до 31 березня 2018 року, а вже з 1 квітня нам всім доведеться жити за якимись новими правилами. У будь-якому разі нам усім, як споживачам газу або тепла, які виробляються з газу, варто вже зараз готуватись до наступного опалювального сезону і розуміти, що, скоріш за все, підвищення буде. Єдине питання, наскільки воно буде значним.